За декілька годин в Вашингтоні відбудеться засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Нагадаю, що Україна підписала з МВФ всеосяжну і широку програму реформ. Частина попередніх заходів, які повинні були бути виконані українським урядом, були передбачені цією програмою. І я хочу ще раз заявити про те, що всі попередні заходи, які повинні були виконані українським урядом, парламентом і схвалені президентом, всі заходи зроблені. Ми очікуємо на позитивне рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Загальна програма 4 роки, обсяг фінансування 25 мільярдів доларів США. На жаль, ці гроші не можуть йти на соціальні виплати, на пенсії, на зарплати. На жаль, ці гроші не можуть йти на безпосередньо підвищення життєвих стандартів, але ці гроші є запорукою того, що українська економіка почне рости. Ми збільшимо доходи державного бюджету, і це дасть можливість нам переглянути соціальні стандарти в сторону збільшення, створити додаткові робочі місця, стабілізувати економіку країни, збільшити експорт, стабілізувати валютний курс, що вже частково зроблено, і поетапно відновлювати економічне зростання країни. Як тільки відбудеться засідання Ради директорів, ми зразу проінформуємо про результати цього засідання. Це одне з основних економічних і фінансових питань, яке турбує весь світ, щоб допомогти Україні вижити в умовах російської військової агресії і зробити все для того, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу, зробити все для того, щоб Україна вийшла з надскладних військових, фінансових, економічних і соціальних проблем, в яких ми сьогодні перебуваємо.